Сьогодні ми проінспектуємо 19-й виборчий округ, який обрав до Верховної Ради народного депутата Ігоря Гузя. А зробимо ми це разом з його помічником Андрієм Бокачем. Хочемо вам запропонувати таку собі лотерейку. Давайте з цих 5 папірців витягнете район або місто обласного значення, куди ми вирушимо. Ємельчицький район. О, супер. Бачу, у вас є карта, тут так. Є район. Так, є район Іваничівський. Ну, я вже так розумію, ви там були з прийомом громадян, зустрічі з виборцями проводили. Ну, я так з тих населених пунктів, що я знаю, пропоную поїхати там, можливо, в Павлівку або в Кречів, на ваш вибір. В Павлівку. Давайте в Павлівку. Ближче познайомимося, дізнаємося про вас. Ви є помічник народного депутата Ігоря Гузя. Для початку з того, що складається от ваш день робочий, що робить помічник депутата? Чим займається помічник народного депутата? 8 годин ранку я вже є на роботі, щоб опрацювати план робочий на день. Весь наш апарат сходиться десь приблизно на 8:30, на 9 годину на роботу. Складається порядок на день. По-перше, ми проходимо всі звернення, які поступили попереднього дня до нас. Ми їх відразу опрацьовуємо в приймальні, які поступили звернення. Ми їх відразу опрацьовуємо, розподіляємо, хто на них дає відповіді, хто готує відповіді і так далі. Друге, я в постійному контакті з сільськими головами. Тобто постійно якісь є нюанси. Наприклад, зараз ми готуємо пропозиції до державного бюджету на 2016 рік. Постійно якісь консультації, спілкування, пройде, не пройде, є можливість, немає можливості, щоб якийсь проєкт, там, умовно, якийсь дитсадок чи якась школа була добудована. Само собою, що ми нікому нічого не обіцяємо, але збираємо на даний час цей кейс, так би мовити, пропозиції до бюджету на 2016 рік, і буквально вже завтра, післязавтра маємо їх подавати до міста Києва. Цей тиждень, да, то в мене заплановано з 5 днів 4 дні на окрузі. Я був вчора в місті Володимир-Волинську, ну, сьогодні разом з вами йдемо в Іваничі, в п'ятницю Володимир-Нововолинськ, Любомель, ну, субота-неділя також, напевно, що буде десь поїздка на округ. Ви є помічник штатний, так, не на громадських засадах, а... Так. Я надіюсь, що я через тиждень-півтори буду вже штатним помічником. Тобто на даний час документи я підготовлюю, буду подавати Верховну Раду. Офіс цей, що ви мене маєте, там яка його площа взагалі? Ну, я так точно не скажу, ну, квадратів, напевно, десь 150 з Луцьку офіс. Тобто ви бачили, це йде поєднання офісу, як партійного, так і депутатського. Тобто там знаходиться приймання Ігоря Володимировича, плюс партійний офіс Народного фронту. А скільки загалом є помічників Ігоря Гузя? Ігоря Володимировича є, щоб не помиляюсь, десь 22-23 помічника. Це які є на штаті, які є на громадських засадах. А ви ще десь працюєте? Я приватний підприємець. Ось так. Ну, але на даний час закінчую приватну діяльність і буду переходити. Я надіюсь, що скоро буду штатним помічником. З Ігорем Володимировичем разом в команді вже 13 років. Тобто разом працюємо, пройшли багато чого з ним. Тобто різні речі. Цікаві декілька виборчих кампаній і так далі. Ось так. А їду, кажу, на округ з телебачення. Я їду на Павлівку телебачення. Потім вам скину ссылку, подивитися. Це, пане Микола, це лотерея, типу, витягували, куди їдемо. Ходім, все, на зв'язку. Точніше, виїжджаємо. Ні, виїжджаємо. Ми хочемо вас запитати, чи знаєте ви, хто ваш народний депутат?
Будь штука. Ми не знаємо. Не знаєте? Ні. Ну, а ви на вибори ходили, то ж когось за когось голосували? Я не знаю, не знаю. Таким не цікавимось. Ну, ви на вибори ходили? Ні, не ходив. Я в Польщу їжджу, нема коли там по виборах ходити. Ну, а ви чому їздите в Польщу? Немає ну, де роботи немає? Де буду робити? Та. За що? Тут працювати. За 1500? Ви скажіть, чи знаєте, хто ваш депутат народний на окрузі? Хто? А як тут історичний кінчив? Не можу згадати точно. Так. Ігор Гуц. О, Гуц. Молодий ще, історичний кінчив. Я теж історичний кінчав, але я туди не лізу і не хочу лізти. Ну і що скажете, як ваш депутат? А що він зробить? Що ж він зробить? Як прийшов, я нічого не можу зробити. А ш... Ну а що він може зробити? Я клубу вам не будую. Павлівка клуба немає. Добре, що кафе є, добре, що підприємці мають ціло. Ресторан. Добре, що є підприємці. А я держава взагалі не дбає. Була субвенція з державного бюджету України. 5 мільйонів гривень на округ, приблизно 1,5 мільйони гривень на Іваничівський район. І якщо я не помиляюсь, 200 тисяч гривень. Якщо я не помиляюсь, 200 тисяч гривень. Це на добудову, ну, на реконструкцію вашого будинку культури, клуба вашого, який, ну, просто в жахливому стані. Є вже, наскільки ми знаємо, вся проєктно-кошторисна документація, яка десь приблизно на 500 000 гривень. Ну, в цьому році 200 тисяч гривень, в наступному році ті проекти, які мають проєктно-кошторисну документацію, будуть першочерговими, які ми будемо лобіювати в місті Києві. Саме більше проблема – то є дорога. То саме більше проблема. От. У проїздитися от сюди до Горохова, та його дорогу, все зрозумієте. Тут дороги зовсім немає, зовсім. Тут їдете дорогою такою, що... Ну, але громадський транспорт якийсь їздить? Їздить? Їздить, а як? Мусу їздити? Доброго дня. Добрий день. Хочемо вас спитати, хто у вас народний депутат на вашому окрузі? Я не знаю. Не знаєте? Не знаю. А Ігоря Гузя знаєте такого? Ігор Гузь... Я за нього голосував. Він світість перепливав навіть. Правда? Правильно, так. Да. Бачите, знаєте. А ви ходили там на прийоми, чи знаєте, проводить у ваших населених пунктах прийоми громадян? Ну, не бачив. Не бачив. Я ще фотографію його маю. І, ну, не брошуру, а своє, ну, що вони там, програма, програма. Ага. Із брошуркою. А що ви у нього запитали, чи, можливо, попросили? Тому що є зараз така можливість, він обов'язково побачить цю передачу. Побачу. Є у вас можливість, ну, звернутися. А я звертався до нього. Я інвалід третьої групи, в мене нога, ну, не протез, а єлі хожу, то допомогу хотів якусь звернутися, ніхто не дасть. Ну, а якщо щось таке для громади, де ви живете, для села? Ну, дороги ремонтувати треба. Ну, а ви ходили на прийом до депутата? Я не хочу ходити, бо це безполезно. Я тут зустрічався в цьому парку. Перед виборами було. То я йому анекдот розказав. Ну, нас нема віри. Віри взагалі, владі, як такі. Молоді люди не мають де працювати. Тож, вроді, не каліка, нічого, і п'ятеро дітей, ні допомоги ніякої. Ну, я не кажу, щоб допомоги, щоб десь хоча б працювати. Щоб молоді, от вивчилась дочка, нема де працювати. Син у Польщі сидить. Матерям-героїням, от маю посвідчення. От то, що дали 8 тисяч, ні одні матері більш нічого не дають. Ні на яке, ні на дрова не дають, ну, нічого. Щоб хоч якась Верховна Рада рішала трохи за діти дбала, щоб школи, щоб не платили, ні на ремонти не збирали, на школи, щоб давали щось. То хто у вас депутат, знаєте? Знаємо. Хто? Гусь. Не палиться. Ні, Ігор Гусь. А, Гусь, точно. Ну, знаю, бо вибирали. Що, проводить прийом? Депутати питаються. Не бачила я його, не зустрічала. Народних. Чи приїжджає Гусь до нас? Не знаю. Чи є у вашого округу якісь такі проблеми, про які можна було б сказати народному депутату? То, можливо, допоможе якимось чином вирішити? Сміття вивозити, знаєте? Треба. Не тільки в містах треба вивозити, а в селах. Бо ті самі є пляшки пластмасові. Ну і так далі. Нема контейнерів чи просто, ну, нема десь вивозу, полігону немає? Та що полігон? Полігон в лісі вже пів лісу закиданий. Куди далі?
Ні, ми хочемо вас запитати, чи знаєте ви, хто вас народний депутат на окрузі? Ой, чесно кажучи, я тут так часто буваю, що я того не знаю. А ви не звідси, не місцеві? Ні, я місцевий, але я рідко буваю. А чому десь не знаю? А по заробітку їжу, що тут і заробляти, де? Отдайте отим депутатам, що ходять, просять, давайте зголосують за мене, ой, я такий сякий. Ну дай роботу. Я не буду в Київ їздити, я не буду в Польщу, я в Москву не буду їздити. Отак їм і скажіть. Так і скажемо. Так і скажіть. А ви куди їздите на заробітки? Більшість в Київ. Вже московських олігархів не годували, зараз своїх. Трошки в Самолі якби помінялися, чуть-чуть дорогу підремонтували. Ну і наші депутати місцеві чуть-чуть так. Рубашку рвали, помогли, да, дякувати їм, от дорогу трохи зробили. О, а більш відмінності я не бачу. Роботи як не було, так і нема. Хто винен в тому, що ми так живемо? А ми винувати, тому що в нас нема отутого розуму. Якщо в нас розум буде, як поляки як? Обрали президента не того, що був, а Дуду. Він молодший, ти хорошо зробив, но хорошо. Подумай і так далі. Він вже думав, я президент. Ні. І якщо в нас буде так, як поляків, так, да, дійсно, ми будемо жити нормально. А п'ять виборів, що вони дадуть? Нічого не дадуть абсолютно. То є саме буде. Чесно скажу, за 4 роки, що я тут працюю, то єдиний депутат, який справді приїжджає до людей і з ними спілкується. Він нашу таку основну проблему, з якою ми до нього зверталися, він знає. І от буквально недавно ми йому навіть направляли лист, він нас попросив, щоб ми йому вказали, яка сума нам не потрібна на ремонт приміщення в Старосіллі садочку. І в Самоволі ми там маємо навчально-виховний комплекс, так само там утеплюємо приміщення. І він про ці проблеми наші знає і обіцяв допомогти. Ми йому направили лист, що в нас є кошторис, що в нас є які потрібні суми. І він обіцяв нам допомогти, що на 16-й рік, якщо все буде добре, допоможе. Пане Андрію, давайте підсумуємо сьогоднішній візит на 19-й округ. Якщо так узагальнити, то найбільше люди, скажімо так, скаржилися на те, що немає де працювати, немає де заробляти гроші. І інша вже така тема – це дороги. Що нового ви для себе сьогодні почули і чи працює у цих напрямках депутат Ігор Гузь? Все ж таки, в деякій мірі ми не допрацьовуємо, не знають всі. Там, хто їхній є народний депутат. Хоча я думав, що буде відсоток трохи більший. Ну, нормально, тобто ряд людей не знають, не донесли, значить. Це є недопрацювання, будемо допрацьовувати по цьому напрямку. Друге, ми знаємо, що в Іваничівському районі є, можна сказати, найгірші дороги в Волинській області. Ми по цьому напрямку працюємо разом з головою райдержадміністрації, працюємо разом з Марком Іваном Івановичем, директором департаменту інфраструктури і туризму Волинської райдержадміністрації, щоб на наступний рік спробувати закласти в бюджеті, державному бюджеті України, якусь нормальну суму, щоб можна було хоча б якось відремонтувати дороги. Повірте мені, ця сільська рада ще не є найгірша з дорогами. Є інші сільські ради, де набагато важча ситуація. І ми почули ще одне, що люди хочуть спілкування з народним депутатом. Я як помічник Ігоря Володимировича організую цей процес, тобто, щоб ми були в кожному селі, невеличкому Іваничівського району і всіх інших наших районах. Ну, а проблема зайнятості, вона все ж таки якась непідйомна є, чи можливо якось вирішити її на рівні там, не знаю, депутатів Верховної Ради? Ну, дивіться, проблема зайнятості зараз є, це є загальна державна проблема. Якщо інвестори з України за попередній рік почали втікати, то дасть Бог, а починають вони втікати тільки за одного. Триває війна на Сході, і інвестору не цікава Україна на даний момент. Я надіюся, що як дасть Бог, все втихомириться на сході України, інвестор сюди. Люди тут трудолюбиві, люди тут хочуть працювати, є землі, є все інше, тобто, можливо, слабка інфраструктура, саме, можливо, якісь приміщення і так далі, але це все можна робити. Ми дякуємо вам за цю таку невеличку інспекцію на 19-й виборчий округ. Бажаємо, щоб люди до вас йшли, щоб більше говорили про свої проблеми, були активні і допомагали
вам також у вирішенні проблем громади. Завжди готові до співпраці. Телефонуйте. Я анекдот розкажу. Хорошо, провіру. Колись жінка дала завдання чоловіку, що він купив ліки. Ну, він продав, що там мав, 150 випив, закусив, ну, коротко кажучи, що він там робив, забувся купити. Їде назад, а задав. Пішов, десь взяв цих пляшок, витягнув води, набрав. Жінка каже, купив? Купив. Ну як, каже, питає чоловік. Помогло, ти знаєш? Помогло. Я їм розказую, тому гуцю. Віра в нас повинна бути. Якщо в нас не буде віри, значить не буде нічого.